Цього року ялинка біля офісу президента дійсно особлива і чарівна, тому що вона прикрашена іграшками, які вироблені за ескізами дітей з особливими освітніми потребами. Декілька тижнів тому ми відіслали листи до організації, які працюють з такими дітьми, і запросили їх взяти участь у проєкті. Ми хотіли, щоб діти намалювали різдво. Новий рік, все, що з ним пов'язано. Десь 50 організацій взяли участь в цьому проєкті, і ми отримали майже 600 дуже чудових малюнків дітей. Потім ці малюнки були. Зроблені у вигляді куль великих, які ми помістили на ялинку, яка стоїть біля офісу президента. А ще деякі малюнки нанесли на інші іграшки, які прикрасили потім ялинку в офісі президента. А ми використали можливість і запросили минулорічних героїв нашої новорічної казки. це кіт Миша. І вони допомогли Святому Миколаю запалити цю святкову ялинку для того, щоб подарувати свято сьогодні всім не тільки дітям, а й дорослим.